І душею, і серцем у одному ритмі. Саме так живуть ті, хто носить почесне звання харків'янин. Саме жахливі події сьогодення ще більше об'єднали та зробили міцнішими мешканців незламного Харкова. У його день – святкові урочистості. Разом представники громади, керівництво міста, військові та творчі люди міста-героя. Харків – місто героїв та давніх традицій, одна з яких – шанувати кращих. Цей рік не став виключенням. У Незламного з'явилися нові почесні громадяни міста Харкова. Дуже багато теплих слів для харків'ян, тому що в 22-му році, ми в квітні місяці приїхали в Харків для того, щоб була така можливість і бачили, яке місто було темне, готувалося до тяжких днів. А коли ми вже в травні, виїжджаючи з Харкова, бачили місто сонячне, в вогнях, трамваї ходили, люди веселилися, було дуже приємно бачити. І я хочу сказати, що незламний дух містян, незламний дух харків'ян, він надихає не тільки всю Харківську область, а всю Україну, тому що фактично ви форпост. Місто форпост, люди форпост, вони гідні того, щоб називатися жителям цього міста і передавати приклад остальним всій країні. Це чудово, я вітаю всіх зі святом, всім чудовим святом міста. Для мене це найважливіший день в моєму житті, тому що я навчався в цьому місці. Я служив, проходив військову службу в цьому місці, був командиром окремого загону. Я зустрічав тут війну, захищався зі своїми побратимами. Розумієте, для мене ця подія найважливіша в моєму житті, що я став почесним громадянином міста Харкова. Можу сказати громадянам цього міста, тримайтеся, я знаю, що ви сильні. Повірте, ми переможемо, ми вигонимо, ми знищимо ворога на нашій території. І я думаю, через певний час будемо жити, як і жили раніше, в мирі та злагоді. Бажаю всім терпіння і удачі. Мені дуже приємно і зворушливо бути присутнім серед громади міста. Я, чесно кажучи, не розраховував на те, що, навіть не міг собі уявити, що буду мати честь носити таке почесне звання. Це незламне місце, це дійсно. Мої друзі, мої підлеглі на початку широкомасштабної збройної агресії, воїни, ракетчики, артилерісти виконували завдання, в тому числі саме по захисту Харкова. Це були запеклі бої, дуже багато було зроблено. І саме головне, що воїни, артилерісти відчували підтримку місцевої громади, місцевих жителів. Як і по всій Україні, ми це відчували, а в тому числі і в Харкові. Я хочу сказати, Харків – це неймовірне місто. Саме головне його відмінність, це люди. Вони доброзичливі, вони постійно допомагають. Саме основна цінність. Я вже не кажу про побут в місті, здоровенне місце, але такий порядок військовий, знаєте, мене як військового це дуже радує. Я щиро вдячний громаді міста, що маю честь бути теж її мешканцем. Дуже вдячний. По-перше, я вітаю усіх громадян з нашим днем. Не міста. Бажаю нашому місту відновлення, процвітання, бо це найкраще місце, найяскравіше, наймолодіше, найновіше в Україні. Для мене це рівень Героя України. У 21-му році мене нагородили званням Героя України за мої спортивні досягнення, то для мене звання почесних громадян міста Харків – це те ж саме. Бажаю міцного здоров'я, миру, мирного неба над головою, та відновлення.
Перш за все, я хочу подякувати нашим військовим. Військовим, які боронять нашу землю. Завдяки яким сьогодні у нас є можливість жити, працювати і відзначати День міста. Давайте подякуємо присутнім здесь військовим оплесками. Цей шлях, який пройшов Харків, були різні моменти, але Харків завжди виходив переможцем. Наше любиме українське місто, славетне місто, місто-герой. Але історію міста роблять його мешканці. І я дуже вдячний кожному з вас, хто незалежно, де б він не працював, робить свою справу. Завдяки вам Харків знають всюди по світу. Завдяки вам Харків живе. Завдяки вам Харків працює. І завдяки вам Харків непереможний. Тому дуже вдячний вам за те, що ви, незважаючи на всі жахи війни, робите все, щоб Харків був українським містом. І я впевнений, що Харків був, є і буде українським містом. Ще одним творчим подарунком, окрім талановитих харківських виконавців для всіх присутніх на заході, став виступ народної артистки України Наталії Могилевської. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.